Привет, дорогие друзья! Это видео уже из подконтрольного украинской власти Изюма. Смотрите, что я должен сказать? Должен сказать точно то же самое, что я говорил, когда показывал вам интервью с жителями Мариуполя. Вполне возможно, люди с другим мнением, более радикальным, более однозначным, выехали. Поэтому я должен сказать, что я не претендую здесь на предоставление объективнейшей информации. Но мы постарались максимально объективно дать их мнение. Тут замечу кое-что. Люди давали ответы в присутствии украинской прессы. Вы увидите, причем очень много представителей украинской прессы. Несмотря на это, отдельные ответы, это видно, были неожиданными. В частности, там, от врачей, от женщин некоторых и так далее. Несмотря на то, что некоторые вопросы были, на мой взгляд, провокационными, вы увидите там в конце этого видео, да. Тем не менее, люди давали ответы неожиданные, иногда не вполне ожиданные. Но мы должны понимать, опять-таки, что эти люди, это те, кто остались там, в Изюме, после того, как зашли украинские войска. Все, это по сути я сказал то же самое зеркалочка, что было, когда мы делали интервью с мариупольцами. Там же тоже люди, те, которые остались, другие, с другим мнением, возможно, выехали. Мы постарались дать максимально объективно и, действительно, много чего, мне кажется, было неожиданным для украинской прессы. И мне кажется, в украинскую прессу это не пошло. У нас показываем. Пока. Попередня оцінка – це було 2 авіабомби, які були скинуті 9 березня, десь орієнтовно 8:30 ранку. Люди знаходили ще тут, жили люди. В цьому будинку було 47 загиблих, із них 8 дітей. В жилі дома, просто в жилі дома знали, що тут люди знали. Жилі дома нас просто уничтожали. Одна пряме попадання, перший поверх, весь навстіж, оце ракета попала. Друга, 5-й поверх, і ще там оце горіще, туди попали пряме. І вони ще й зверху кинули, ще й зверху, щоб ми щоб завалився дом, просто все згорало. Ночью и днем страшне, пережили ми страшне. І голод, і хліб, отакий крихотку не було хліба. Тяжело. Контактировали с русскими или они с вами контактировали? Да, контактували. Вони нам воду возили. За це їм спасибі. Води не було, ми 7-й місяць живемо, води немає, світу немає, газу немає. До сих пор? До сьогоднішнього дня. А так солдати жили по квартирах, їм возили ту воду,
машиною, і ми просили, набирали там воду. Как они с вами обращались? Что говорили? Ну, нормально обращалися. Нас не той. Не грубили? Звісно, ворували. Ворували не росіяни, а ЛНР, ДНР. І в тих домах, де вони жили, вивезли всі меблі, машинки стиральні, ну все повивозили. Много их было, ЛДНР? Ну вони місяць і мінялися. Нові заїжджали і нові вирували. Значит, забрали у соседа бус, Volkswagen автобус. Военные забрали. Ага. И то где-то рядом вони стояли, блокпост. И то, а я ж такий, ну, скандальный парень. Вышел, короче, 2 недели им мозги компасировал, отдал. Ну тільки ж прийшлось тягнути, цією машиною сам тягнув. Да, вони цистернами привозили воду, людям подавали. Вони людям теж давали, хто там рядом жили, вони гуманітарку їм більше давали. Ну, я вдалеке від них була, мені нічого не По передавали. домам развозили, едут, подъехали. Дітям давали шоколадки, конфети, вони дітей не обіжали. Не було ні зачисток, ну ходили, да, вони перевіряли. А так, щоб нас пресували, у нас такого не було. Да, проверяли документы. Ну, я не служил в армии, в общем-то, мне по зрению было, так сказать, освобождение, так что, ну, в общем-то, меня никак не трогало. А так вообще, да, и забирали тех, что в АТО, там, искали тех, что в теробороне было. В основном ловили ребят, что из этого, что АТО прошли. Вот с этими говорили, да, там и ноги стреляли, ну, по слухам, я сам-то не видел. Ну, знакомые такие рассказывают, что вроде как бы и не врут, я же думаю. Коваленко Анатолій Анатолійович. До війни я працював завідувачем хірургічним відділенням цієї лікарні. Ізюмська центральна міська лікарня Піщанської Богоматері. Кузнєцов Юрій Євгенович, він мій заступник, працював лікарем-травматологом. Ви лише цивільних лікували чи військових також? Практично цивільних. Ясно. Військовий госпіталь був. Ага. І там оцих от росіян, ДНРівців поранених також лікували? Чи був тиск на вас? Так. Ну, тиск був. Ну, хоча лікарі з госпіталя нам допомагали тут. Лікарі є лікарі. З того військового? Да. Так? Тобто вони вам постачали якісь ліки? Вони нам постачали ліки і частково забирали хворих, з котрими ми з патологією не могли справитися. Ага, ясно. Тобто ці лікарі з військового госпіталю, вони були теж українські лікарі, чи це були російські лікарі, які прийшли із військовими? Ну, ви знаєте, ми подробиць таких не скажемо. Ясно. Але ми Ну, можемо... мова майже одна. Ніяк було, не було можливості вийти, стріляли страшно просто під градами, під касетами. Вже хоч як чуть-чуть, хоч вийдеш, вроді ага, тихо. Копали ями і тут закопували. Потім їх люди перехоронили туди, хто як, під номерами, там розбита школа в нас, називається туди за городом. І там кладбище, це таких людей. Дуже багато загинули. 10 разів ховалися, щоб викопати яму, щоб його поховати. А Соколов зібрав оцих всіх, щоб ховали, і заховали іменно на кладовищі. Носилками трупи переносили на ту сторону, щоб їх заховати в лісі. По городу валялись тела, потом начало теплеть, начался запах. Ну, это было очень страшно. Никому не пожелаешь это пережить. Многие соседи хоронили своих соседей. Бывает, каждый день выходишь, новая могилка во дворе. Поэтому все старались как могли убрать, похоронить. А потом, наверное, уже, может быть, на кладбищах переходить. А взагалі жорстокі вони були чи ні? Були такі, ми знаємо, що були випадки, можливо, ви знаєте.
За жорстокість нічого не можу сказати. Єдине, що співали, дівчат водили, таке. Погуляти приїхали, так? Так, так. Честно сказать, вечером была Россия, а утром проснулась Украина. Какие эмоции? Вообще мы в шоке. Россия или Украина? Перепух. Вот вообще, честно сказать. Ну, ми ж при Україні жили, надіємося на хороше. Що Україна нас не бросить, що хоч щось нам зробить, поможе, як то зиму перезимувати. Що це за життя? Європа, щоб помогла. Ага. Вам лично? Ні, всі. Ні, ну не лично, ну подивіться, які в нас дома. Як ми можемо зимувати? У нас це перший наболевший вопрос. У вас сейчас нету ни электричества, ни воды? Нічого, як бомжі живемо. Хочу кращого. Більше нічого не хочу. Дітей побачити хочу. І щоб не бухали. Усі стріляли. І з тої сторони стріляли, і з другої. Вони всі. Тут не поймеш, хто стріляв. Тобто вам все рівно. Ну як це все равно? Главное, чтобы не стреляли, правильно? Да, мы хотим мира. Правильно. Мира, добра, тепла, внимания, чтобы жили по-нормальному. То есть, если вам Россия принесет мир, добро и тепло, вы согласитесь? Ну, мы надеемся, что Украина нам принесет прежде всего. Мы живем в Украине. Мы же Вот так вот. Да, мы украинцы. Мы надеемся, что Украина нам принесет. Чего мы должны ждать от кого-то?